Від Матея, Святого Євангелія, читання. В той час, як Ісус виходив звідти, слідом за ним ішли два сліпці, кричачи: «Сину Давидів, помилуй нас!» І коли він увійшов до хати, приступили до нього сліпці, і він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», вони йому відповіли. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, кажучи: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрились їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не знав про це». Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. Як вони виходили, привели до нього німого, що був біснуватий. Коли ж Ісус вигнав біса, німий почав говорити. І люди дивувалися, кажучи: «Ніколи не бачено в Ізраїлі чогось подібного». Фарисеї ж говорили: «Він виганяє бісів князем бісівським». Ісус обходив усі міста й села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства та виганяючи всяку хворобу й недугу.